Змінимо континент. Протести в американському Фініксі переросли у сутички демонстрантів із поліцією. Усе розпочалося мирно. Десятки людей вийшли на вулиці міста привітати президента США, який саме завітав із візитом. Їм на заваді стали демонстранти, які виступають проти політики Дональда Трампа. З натовпу протестувальників у бік правоохоронців почало летіти каміння та пляшки. Поліція у відповідь застосувала сльозогінний газ та димові шашки.